Буковика стане міжнародним туристичним центром. Саме з такими намірами історичне містечко відвідала делегація посадовців у складі голови Оленьради Ірини Вахович, голови облдержадміністрації Юрія Погуляйка та низки депутатів і чиновників, причетних до теми. Пам'ятка історії, величний замок вулиці, що протягом 4 століть був колискою давнього литовського роду Радзивілів, наразі перебуває у жалюгідному стані. Невеличку імпровізовану екскурсію для гостей проводить керуюча психіатричною лікарнею, що знаходиться нині на території замку Радзивілів, Марія Любашевська. Обвалені мури, зруйновані будівлі та й сама психіатрична лікарня зсередини виглядають далеко не презентабельно. Окремі депутати шоковані і соромно, і ніяково, адже це наша історія, пам'ятка, котра поряд з іншими відображає ставлення нашої нації до культурної спадщини, підкреслює депутат обласної ради Володимир Бондар. От яскравий приклад теорії розбитих вікон. Якщо ми продукуємо, таку біду, якщо ми продукуємо такий безлад, ми будемо жити в безладі. Якщо ми продукуємо розвиток, якщо ми продукуємо порядок, якщо ми продукуємо красу, ми будемо намагатися йти і прагнути до краси. Обранець громади наголошує, що відреставрований родинний замок Радзивілів цілком може стати не лише потужною туристичною локацією, а й навіть президентською резиденцією, що цілком логічно, адже Волинь – область прикордонна, тим паче в Україні дуже мало подібних культурно-історичних об'єктів, які б могли зрівнятися з перспективами відродженого Олицького замку. Погоджуються з таким міркуванням і голова облради Ірина Вахович та очільник бюджетної комісії представницького органу Михайло Імбировський. Ірина Вахович наводить, за приклад, палацово-замковий комплекс, ще одну колишню резиденцію Радзивілів у білоруському містечку Несвіж, який коштами і зусиллями держбюджету сусідньої країни був відреставрований всього за 7 років та входить наразі до світової спадщини ЮНЕСКО. Тут може бути така дуже достатньо серйозний туристичний центр, потужний туристичний центр з багатою історією і з багатою архітектурою. Проявляє небайдужість до ідеї і голова облдержадміністрації Юрій Погуляйко. Він вже розмірковує над практичними аспектами проекту. Адже півстоліття на території замку працює Волинська обласна психіатрична лікарня номер 2, працівники якої наразі побоюються втратити роботу. Треба вирішувати питання по працевлаштуванню та по переведенню лікарні до іншого міста. Поки що місто не визначено, але ж будемо визначати. Мої думки такі, треба будувати, реставрувати. Ірина Вахович зі свого боку запевняє, що напрацювання для вирішення цих проблем уже є. Сьогодні ми маємо вже такий комплекс заходів, які зроблені. Це дорога, яка запланована у 2019 році частина дороги, і 79 мільйонів гривень передбачено уже у 2020 році для того, щоб зробити дорогу сюди до Олики. Тобто це один напрямок. Другий напрямок – це десь певним чином об'єднуємо 2 психіатричні лікарні. Головним питанням проєкту все ж залишається одвічна проблема – де узяти кошти на таку масштабну ревіталізацію історичних споруд. Обласний бюджет такого навантаження, як то кажуть, не потягне. Тому ініціатори справи переконані, що фінансуватись такий проєкт повинен на загальнодержавному рівні. Можливе також іще одне джерело ресурсів. Директор Департаменту економіки та європейської інтеграції Волинської ОДА Ігор Чуліпа зазначає, що наразі триває розробка нової програми грантового фінансування «Польща-Білорусь-Україна» на 2021-2027 роки. Серед пріоритетів якої відновлення історичної спадщини країн-учасниць. Аби претендувати на кошти програми, вже сьогодні потрібно готувати проєктно-кошторисну документацію. Для чого потрібно ПКД? 2 нюанси. Перше – це державна програма, ми маємо розуміти, про який порядок цифр йде. Друге – зараз іде інтенсивна розробка програмних документів програми «Польща-Білорусь-Україна» 21-27. Якщо вони оголошують на початку 2021 року фінансування, і в нас нема ПКД, ми автоматично пролітаємо, навіть не може бути мови. Вирішення цього питання покладають на обласний бюджет. І коштуватиме це волинській скарбниці, за інформацією Ірини Вахович, понад 2 мільйони гривень. Від нас необхідна проєктно-кошторисна документація. І тут вже кошти обласного бюджету повинні бути ключовими. Яка сума? І приблизно 2 мільйони 200 тисяч. Ми говорили з проєктним інститутом. Приблизно суму вони вже мали досвідчення, вони вже тут неодноразово були. Важливо тут не особливо покладатися на закордонних партнерів, розуміючи те, що це історико-культурна спадщина саме нашої країни, за яку ми самі несемо відповідальність та про розвиток якої повинні дбати. На чому наголошує депутат Волиньради Володимир Бондар. В першу чергу має бути зацікавлена українська держава, громада в цьому розвитку. Ми розуміємо, що це шлях довгий. І якщо ми сподіваємося, що хтось приїде сюди і дасть кошти необхідні, і воно побудується, так не буде. Безперечно, чим шляхом треба йти? Це треба ставити в пріоритет.
пріоритет. Треба, щоб обласна рада мала можливості на це кошти, а саме головне бажання. Тетяна Нечепорук, Олександр Ватащук, Перший ТВ Луцьк для рубрики «Життя громад».